Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні середа, другий день серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У Чернівцях відсвяткували День ВДВ. Іван Гемері відкрив виставку «Любити життя». Відбулось відкриття фінальної частини всеукраїнського турніру з футзалу серед прикордонників. Тиждень на Буковині почався з трьох автокатастроф. Одна з них мала смертельні наслідки. У Красноїльську Сторожинецького району місцевий житель, керуючи вантажівкою ЗІЛ-131, допустив наїзд на 47-річного односельця, який лежав на узбіччі сільської дороги. За попередніми даними, останній перебував у стані алкогольного сп'яніння. Від отриманих травм чоловік помер на місці ДТП. Поліцейські призначили низку експертиз та наразі з'ясовують усі обставини справи. Рятувальники роз'яснили чернівчанам правила безпечної поведінки на воді. Провели ДСНСники рейд у місцях, де полюбляють відпочивати чернівчани. Рятувальники не оминули жодного відпочивальника. Оскільки частина чернівчан від спеки ховається біля води, рятувальники разом із працівниками Червоного Хреста навчали громадян безпечному відпочинку на водоймах. Людей навчали і наданню до медичної допомоги. Якщо такі ви бачите, що сталося якась ситуація, людина тоне, ви при тому, як витягнули її з водойми, повинні саме основне це зробити ревізію ротової порожнини. Ви повинні очистити дихальні шляхи і вже приступати до рятування. Що ви будете робити? Це саме основне – серцево-легенева реанімація проведення. Вона складається з штучної вентиляції легень і непрямого масажу серця. Саме основне – це ви повинні почати з 5 вдувань. Кожен охочий мав змогу самостійно провести непрямий масаж серця та штучне дихання. А працівники Червоного Хреста стежили за правильністю виконання дій. Захід привернув увагу чималої кількості людей. Рятувальна служба провела сьогодні роботу на пляжу на річці Прут і ввела відпочивальників у курс про те, як треба відпочивати, як треба на воді себе поводити, для того, щоб не було таких наслідків трагічних. Така робота потрібна, тому що багато відпочивальників не знають, як себе поводити в такій ситуації. Для того, щоб краяни добре пам'ятали, як поводитись під час відпочинку, їм були роздані листівки та пам'ятки з правилами безпеки. У ході бесід з людьми рятувальники наголосили на важливості правильного вибору місця для відпочинку. Адже цьогоріч в області на водоймах втопилось 19 людей. І всі випадки трапились у місцях, де заборонено купатись. Люди під час цієї спеки дуже всі йдуть до води. І у нас такий, як сказати, закон. Одна людина у воді, знаєш, матрос-рятувальник вже повинен бути в лодці біля тої людини, щоб можна було вчасно надати допомогу. Хотілося ще б звернутися до батьків, які, вибачте, віддихають десь по кущах чи за столами, а діти в цей час купаються. Так було 3 дні назад, надана допомога дівчинці 8 років, яка топилася. І завдяки тому, що матрос-рятувальник був на посту, була надана допомога, підняли, відкачали. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях відсвяткували День ВДВ. Урочистості відбулись на території 3-го батальйону тактичної групи 80-го окремого аеромобільного полку. Більше про бійців та їхнє свято – вже за мить.
Андрій Ткачук – 23 роки у Збройних силах України, два з яких відслужив в десантних військах. Тоді й потрапив у зону проведення АТО. З присвоєнням військового звання був переведений до топогеодезичного 161-го центру. Проте цього дня разом із рідними прийшов привітати бойових побратимів зі святом. Це ж літо. Тут хоч так, хоч так. Всі служать. І я вважаю, що це, ну як, престижно. В принципі, я рахую, що наші Збройні сили, вони зараз на висоті і можна служити в будь-яких військах. Тут нема різниці вибору. Тягнуло мене сюди, от так щось, так пов'язало, починав з рядового, закінчую офіцером. Не знаю, як там, чи скільки дасть судьба мені прослужити, але думаю, що до пенсії постараюся дотягнути. Привітати бійців прийшли їхні рідні, а також посадовці, які нагородили десантників грамотами та подяками, а командир частини вручив кращим з кращих нагрудні знаки. Десантників бувших не буває. Привітати з цим святом, побажати міцного десантного здоров'я, сімейного благополуччя, щоб ми з вами завжди виконували основне завдання. Це поверталися живими і здоровими після проведення виконання завдань в зоні антитерористичної операції. Слава ВДВ, слава Україні! Ви є еліта Збройних сил України. Завдяки професійному виконанню завдань ваше керівництво військових сил сьогодні Україна почувається в безпеці. Тому з перших днів, коли на сході нашої держави агресор наступив, ви були перші, які захищали нашу державу. На території 3-го батальйону тактичної групи 80-го окремого аеромобільного полку десантники представили своє озброєння. Це і бронетанкова техніка, і повітряно-десантна техніка, зокрема парашути, тощо. Дар'я Товпіч, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Традиційно 2 серпня афганці ходять на могилу свого духовного батька, отця Дмитра. Шалена спека не зруйнувала цю традицію і цьогоріч. Учасники хресної ходи збираються в Садгорі біля пам'ятника воїнам, звідти вирушають на гору, де знаходиться могила священнослужителя та його дружини. Отець Дмитро чимало уваги приділяв військовослужбовцям. Свого часу багато з тих, хто повернувся з Афганістану, знаходили спокій, мудрість та розраду саме в його словах та вчинках. Він ніколи не забував про чоловіків, які ризикували життям під час бойових дій, а тому нині не забувають і про нього. Прекрасне повинно бути усюди – і в музеях, і на виробництвах. Такими словами, буковинський митець Іван Гемерій відкрив виставку «Любити життя» у стінах одного з найстаріших чернівецьких підприємств – фабрики одягу «Трембіта». На відкритті побувала і наша знімальна група. У затишній залі вздовж стін розвішані роботи буковинського митця Івана Гемері. В нього надзвичайно багато робіт, тому для цієї виставки він їх відбирав таким чином, щоб показати різножанрове розмаїття своєї творчості. Тут у мене є і сакральне мистецтво, тут у мене і народна тематика, мається на увазі обрядова, там побачити рідні простори. От, живописом я любов. Є тут і дитячі, архітектура. Чому архітектура? Тому що це праця, мудрість народу. Іван Миколаївич дуже така талановита людина. Ви знаєте, я вчора як вперше побачила його. Ну так, знаєте, в мене багато художників, колись і покійний Холоменюк, і Краснов, і всі ми з ними дружили, і допомагали, і все робили. Я подивилася, я просто була зачарована. Він надзвичайно талановитий художник, хоча він і співає дуже гарно, і вірші пише дуже гарні. Так що це взагалі талановитий такий патріот України, Буковини вже, хоча він народився в Закарпатті, але все життя прожив на Буковині.
Ця виставка – творчий підсумок багаторічної дружби Івана Гемирі та Стели Станкевич. У невеликому місті просто неможливо не слідкувати за життєвим шляхом яскравих особистостей, тож давня домовленість зрештою справдилась. Він багато робить виставок в різних і в консульствах, і в Закарпатті, і на Буковині. Його картини знаходяться і в Америці, і в Німеччині, і в Франції, і в Польщі, в інших країнах, ну і в Угорщині, тому що буду казати, це його як батьківщина Угорщина, він же по національності. Так що він кругом приймає участь. У 2011 році у філармонії був вечір присвячений, там річниці, не пам'ятаю, Миколі Бакоя, і 140 років було Лесі України. І в мене була невеличка там виставка по проханню керівництва філармонії, і Стела Мельянова була там. Вона пише: «Іван Миколаївич, я вас знаю». Кажу: «Я вас теж знаю. А чому ви до нас не прийшли?» І так воно якось не пропало, бо я стараюсь нічого не забувати. А мене цей водоворот так захопив, по 5-6 виставок у різних точках, і я все... сюди-туди, а в тому році я підійшов, кажу, пам'ятайте, Селеме, чесно кажу, вже трошки, але будь ласка. На відкриття виставки завітали працівники Трембіти, друзі та колеги митця, заслужені працівники культури. Мистецтво повинно прикрашати будь-які стіни, незалежно від того, що в них відбувається. Надія Величко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Відбулося урочисте відкриття фінальної частини всеукраїнського турніру з футзалу серед військовослужбовців прикордонних загонів. 12 команд розпочали боротьбу за звання найкращих. Більше у сюжеті Миколи Швеця. Загалом 12 команд візьмуть участь у 8-му чемпіонаті Державної прикордонної служби з футзалу. Захищати честь прикордонних загонів будуть більше 100 військовослужбовців, 40 з яких є учасниками антитерористичної операції. Тут десь 30-40 спортсменів та учасників АТО. І за счет цих футболу ми как бы, знімаємо з них психологічну нагрузку. Вони тут братаються, п'ять братаються. Дуже багато вони совмісно були на Востокі, приймали активні участі в бойових діях. І для них це дуже психологічна розгрузка. Тому що за счет спорту ми знімаємо з них ту, як би називається, реабілітація через спорт, через футбол. У першому матчі на чемпіонаті команда Чернівецького прикордонного загону здобула звитягу над своїми колегами з Бердянська. Ну, результат у нас вийшов дуже добрий. Ми виграли. Дуже складно грати із-за погодних умов. Але Бердянський прикордонний загін хочу віддати належне. Також боровся, але ми досягли потрібного результату і, власне, отримали перемогу. Першу перемогу на цьому турнірі. Команди поділені по групам, за результатами яких вони виходять в плей-офф. Фінал турніру відбудеться в неділю 6 серпня. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом «Чернівці». Хай щастить!